200 трубочок метамфетаміну. Таки чималий запас наркотичної речовини правоохоронці вилучили учора, перевіряючи повідомлення про торговців наркотиками на території металургійного району. Збувала так званий фен прямо з автомобіля 19-річна дівчина. Працівниками поліції було виявлено на одній з вулиць підозрілий автомобіль, в салоні якого знаходилася місцева мешканка 2000 року народження. Наразі вказана речовина вилучена та направлена для проведення експертного дослідження, відкрите кримінальне провадження, передбачене частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. На теперішній час працівниками поліції вжиті заходи направлені на встановлення можливих точок збуту наркотичних засобів.